Може розгориться зараз, будемо бачити. Ви подивіться, що 102 роки, да, пройшло з об'єднання України, УНР і Західної Народної Республіки. Так? Ми мусимо доказати Росії, що ми є незалежна держава. Оцей прапор я привіз з Пєсків. Він був на куполі. Це місце, звідки відправляли на ротацію хлопців і завозили боєприпаси. Оцей на тому, в тому приміщенні в куполі. Гражданські люди підписали його, тут є підпис, бачите, от. А потім його хлопці підписали всі. Оце прапор побратимів України, який об'єднує всі області нашої України, який об'єднує всі роди військ, який об'єднує і робить єдиною нашу Україну. В кінці 2014 року ми заїхали в місто Константинівки, там була база наша, частина стояла. Йшли бої вже в аеропорту. Самі запеклі бої це були вже якраз от після Нового року, це були самі запеклі бої. Третій батальйон, який в подальшому приймав участь в обороні Донецького аеропорту. Більше місяця був там я. Забезпечення було, ну то ж волі не ходили, мали берці і допомагали нам. І волонтери допомагали. Люди, які там були, мої колеги, мої друзі, то вони стріляв, падав і зразу тут другий ставав, стріляв, і той віддихав прямо під кулями. Вони навіть нікуди не виходили, бо не було можливості. Залицяй, давай на пеку! Залицяй! По кругу лежали ранені, чекали, поки їх вивезуть. А ви знаєте, що всіх поранених вивозили на швидких допомогах, машинах, так? Цивільні люди вивозили. Я рахую, що кіборги – це всі люди, які залишили своє життя ради України, понімаєте? Я знаю багато тих людей, хто був в Луганському аеропорту. Ви знаєте, яка мрія нашої України, да? Це вільна Україна. Це незалежна Україна. І це об'єднана Україна, ви розумієте? Так, на війні є багато нюансів, але війна показує, де свій, а де чужий. Війна людей об'єднує. Тобто видно, хто боїться, або хто не боїться, або хто зрадник. І раді цієї сім'ї і треба воювати і захищати Україну. Раді таких красивих дівчат.